Вітаємо, ви дивитесь програму «Студія Плюс». У ній ми обговорюємо актуальні теми сьогодення, а також намагаємося покращити ваш настрій. 13 березня вже на календарі, і сьогодні народилася така відома особистість, як Надія Тарковська, 1852 року народження. А саме, це українська акторка, дружина Івана Карпенка-Карого, сестра журналіста та поета Олександра Тарковського, тітка Арсенія Тарковського, поета і перекладача, і батька відомого кінорежисера Андрія Тарковського. Ось така величезна династія, яка тягнеться вже впродовж багатьох століть. А я продовжу також наших сьогоднішніх іменинників. Також цього дня народилися відомі українські письменники. А саме, у 1888 році Антон Макаренко, а та 1960 році Юрій Андрухович – це український поет та письменник. Ну, ми нарешті розпочинаємо наш історичний флешбек, а розпочнемо його із історії Мексики. А все тому, що саме сьогодні, 13 березня 1325 року, заснована столиця колишньої Ацтецької імперії. А саме це місто Теночтітлан, зараз вже відомо як Мехіко. Наступна дата також пов'язана з історією Мексики, тому що 1519 році іспанський конкістадор Ернан Кортес висадився із загоном солдатів у Мексиці. 1669 рік підписані Глухівські статті, договір про права українських козаків, укладених між Москвою та козацькою старшиною. А у 1781 року Вільям Гершер відкрив Уран, сьому планету Сонячної системи. Також цього дня сталася досить така важлива дата для події для України, адже в 1917 році до Києва із заслання повернувся Михайло Грушевський. І над будівлею цього ж таки дня цього року, над будівлею Центральної Ради ухвалено підняти жовто-блакитний прапор. Також цього дня, 1949 року, важлива дата для України, у Канаді почала діяльність Українська вільна академія наук. Але слід зазначити, що створена була вона ще 15 листопада 45-го року в Аксбурзі, але потім поступово переїхала до Канади, де й продовжувала свою діяльність як саме вчених емігрантів. 1997 рік Україна та НАСА підписала договір про політ у космос українського космонавта. І ним став Леонід Каденюк. Ну, ось такі цікаві події сталися цього дня. Такі відомі особистості народилися цього дня. Але це ще не вся цікава інформація, яку ми для вас підготували. Далі на вас чекає обличчя нашої Черкащини, а також цікаві гості. Тож залишайтеся з нами. Вирішив і зробив. У свої 22 роки Артем Кухаренко вирішує проблеми рідного села. 80% селян Подільського, що на Золотоніщині, проголосували за нього на минулорічних виборах сільського голови. Як результат, відремонтована сільська дорога, встановлене вуличне освітлення у центрі Подільського. І це лише початок. Хочу робити добре там, де я є, тому що я люблю свою батьківщину і хочу не просто вірити, я хочу навіть не сумніватися, що наша Україна стане з колін, стане сильною, незалежною державою, з якою будуть рахуватися всі. Для цього треба бути дипломатами і сильними. І я навіть не сумніваюся, що так і буде. Слава Україні! По 9 квітня у Черкаській обласній філармонії відбудеться книжковий фестиваль. Саме про нього ми і поговоримо сьогодні із нашими гостями. Вітаємо вас у нас в гостях. Вітаю нас, Естер. Про це, що хотілося б запитати, що книжковий фестиваль – це, мабуть, як приїдуть видавництва і так далі, які будуть презентувати свої книги. Тож, кого запросили до Черкас? Давайте відразу ми окреслимо, що це веселий, сучасний, молодіжний захід, да? Бо, знаєте, коли запрошуєш на письменника, в нас вже є такий досвід, зазвичай думають, ой, ну це все так сумно, прийдуть люди такі в товстезних окулярах і будуть повільно щось нудно говорить. Ні, це абсолютно сучасний захід, де зберуться, станом на сьогодні, 20 видавництв, ми далі працюємо, можливо, більше. Видавництва привезуть новинки, привезуть всі книги, які у них зараз є, що дуже суттєво, за ціною
своєю, без націнки книгарні, черкащани зможуть подивитись, що, скажімо, друкує в цей момент Аваба Галамага. Зможуть підійти до стенда видавництва «Старого Лева», потримати кожну книжку в руках, не обов'язково її купувати, да? Погортати, от насолодитися тим, що друкує Київ, Харків, Вінниця, Тернопіль, Луцьк. Всі ці міста будуть у нас в гостях. Слухайте, це дуже цікаво. Я так розумію, що буде залучена абсолютно будь-яка вікова категорія. Тобто це будуть не лише там книги для дорослих, але й для дітей. Тобто абсолютно вся вікова категорія і будь-які смаки обов'язково будуть враховані, я так розумію. Так, це буде і художня література, літературно-художні книги для дорослих, для дітей, бабусі, жінки, чоловіки, хоча кажуть, що книжок для чоловіків не існує, да? Але все одно ми зараз активно ведемо переговори, скажімо, з видавництвом коміксів, яке існує одне в Україні, їхній комікс відомий «Дао Гопак», і, ну, сподіваємось, що це буде, знаєте, таке явище для нашого міста. Крім того, це буде і наукова література, і навчальна література, і поезія, і проза. Ну, тобто, в одному місті 3 дні концентрація величезної кількості того, що виробляє Україна. Це буде дуже круто. Я так знаю про те, що у вас не лише буде продаж і презентація книг, буде все дуже цікаво, а рекреацій кілька. Перше, ми сказали, продавання книг, презентація. Друга – це лекторій, там, де будуть відомі письменники України. А третє – це буде майстер-класи. Четверте – це буде дитяча така локація. Тобто, я так розумію, дорослі десь можуть піти подивитися книжку, а діти в цей час можуть собі спокійно гратися, і батьки можуть не хвилюватися, що з ними щось не так. І, відповідно, якась зона відпочинку, там, де можна буде випити каву, щось можна в книжку погортати. От хотілося б мені зупинитися саме на лекторії. От кого ви запросили до Черкас? У нас програма ще, ми працюємо над програмою, але дуже багато цікавих особистостей приїде. Приїдуть із Інституту національної пам'яті, приїдуть брати Капранови. Ну, ми анонсуємо на сторінці в Фейсбуці всіх наших гостей. Буде Василь Шкляр, Дара Корні зі Львова, Міла Іванцова з Києва. І, до речі, дуже приємно, вчора Дара Корній на своїй сторінці виставила таку рекламне оголошення, що Черкаси робить величезну подію. Хто з нами, збирайтесь. Вона додала 25 своїх друзів-письменників з різних куточків України. І я вже так в коментарях читаю, ну, автобус міні вже набрався. То хтось каже, я з піснями їду, хтось з віршами. І ми вже так, знаєте, станом на сьогодні розуміємо, що потужний десант з Західної України у нас буде. Буде директор Львівської обласної бібліотеки Тетяна Пилипець, яка дуже активно, знаємо, що зараз Львів уже 2-й рік, вони мають титул Львів місто ЮНЕСКО з культурного боку. І от бібліотеки, ви не уявляєте, як там вони активно працюють, наскільки у них культура вперед просувається. Так от будуть люди, з якими можна поспілкуватись, да, обмінятись досвідом, розпитати у них, як Львів зміг ось так стартонути, щоб, ну, ми зараз його тільки доганяємо. Я так розумію, що будуть не лише письменники, але і люди. Тобто це буде такий формат цікавих інтерактивних лекцій, де можна буде запитати, та можливо, як правильно писати. Да? От мені б хотілося б детальніше дізнатися, які теми будуть обговорюватися. Да, у нас буде цікавий ще гость, копірайтер, яка раніше працювала в відомому українському агентстві «Федерів». Вони робили рекламу для OLX, «Нова пошта», брендинг, «Київський зоопарк», ну, там дуже багато цікавих брендов. И я был на ее лекциях, она очень интересно рассказывает про то, как правильно составлять текст, который действительно работает. И да, она вот приедет, и у нее интересная тема, 7 раз подумай, 1 раз напиши. Я думаю, людям будет интересно это узнать. Угу.
Ну, якщо з лекторієм, в принципі, все більш-менш зрозуміло, це будуть письменники, будуть люди, які відомі, можуть розповісти щось цікаве. Щодо майстер-класів, що буде там такого цікавого, про що можна би дізнатися? Да, у нас буде кілька зон майстер-класів, і, якщо не ошибаюсь, около 4. Будуть взрослі майстер-класи, наприклад, как сделать закладку для книжек интересную, как сделать необычную упаковку подарочную для книги. А также будут детские зоны мастер-классов, где родители с детьми смогут сделать какие-то аппликации, что-то порисовать, полепить, поиграть. Думаю, так цікаво все оформлено. Знаєте, цікаво, що майстер-класи на таку книжну тематику, книжкову. Тобто можна навчитися перше, це обрав собі книжку, пішов на майстер-класи. Там, я знаю, що каліграфія у вас має бути. Навчився правильно підписувати книжку, придумав собі ще якусь закладинку. А потім все наскільки класно, чи день народження у когось, навчився запаковувати, наскільки корисно. І знову ж таки дітлахів відправляємо до дитячої такої зони. А ми знаємо про те, що у вас є ще така благодійна акція. А розкажіть про це детальніше. Ми в минулому році робили акцію, збирали книжки для сільських бібліотек, і на це такий великий попит був. До нас знову і знову звертаються, і ми вирішили, що в рамках цього фестивалю ми проведемо також кілька благодійних акцій. Ми, по-перше, знов-таки продовжимо збір книжок для сільських бібліотек. Потім виявляється, в дитячих притулках не вистачає сучасної української літератури, а також будемо відправляти літературу сучасну українську, дитячу для дітей, які знаходяться в зоні АТО. Українською мовою? Так, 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 українською, українською. Якщо ви зайдете зараз в книгарню, навіть в нашому місті, то ви здивуєтесь, побачите, наскільки мало української літератури. А книги – це всі черкаси, я так розумію, можуть приходити до вас на фестивалі, приносити якісь книжки, які у них там вдома не потрібні, не читають, так? Ну, це може бути або так, або купувати за ціною у видавництва, тому що вона набагато нижче, і це бюджетніше виходить. І потім буде стояти якийсь у нас пункт, і ми будемо приймати ці книжки. Ще таке цікаве запитання, пані Людмила розповіла, що буде такий сучасний фестиваль і будуть конкурси, так? Тобто, щодо конкурсів, на яку тему і як часто вони будуть? З конкурсами нам допомагали, бо ми, знаєте, не такі активні в цьому плані. По-перше, у нас конкурс, який з листопада, це «Чечітка». Ми читаємо 9 книжок, да, обираємо за певними критеріями, яка книжка найкраща для черкас. І я вже всіх інтригую, що ми знаємо, хто переможець. Сподіваємося, тенденція збережеться. Ми зрозуміли, як у нас виокремився цей переможець, бо, знаєте, ну, несподіваний, якщо чесно, для мене переможець, бо ми коли там спілкувалися, от є книжка Максима Кідрука «Зазирнею мої сни», і всі зразу кажуть, та, ну, зрозуміло, Кідрук переможе, молодь буде читати. Кідрук каже, так, ну, почекайте, не всім подобається. І так, знаєте, з кожним письменником було для нас, ну, не те, що неочікуваний автор, але хай поки що це буде таємницею, да, хто у нас буде. І крім того, кожну годину ми будемо дарувати книжки на фестивалі. То серед тих, хто прийде на фестиваль, хто придбає собі книжку у видавців, ми ще будемо додатково розігрувати різні цікаві новинки, які вони нам подарують. Ну і, звісно, от дитяча зона, ну як там без призів? Тобто це постійно щось дрібне, чи то цукерки, чи то закладки. Постійно будуть якісь приємні несподіванки. Зрозуміло. Скільки всього цікавого планується? Ви знаєте, я згадала собі Львів, коли у Львові також є книжковий фестиваль, і там всі приїздять до Львову не лише пласувати каву, але й обрати собі якусь книжку. Арсенал також, вони беруть своєю масштабністю, тобто там все наскільки величезне на міжнародному рівні. Чим ви збираєтеся захопити аудиторію? Можливо, у вас є якась така родзинка своя?
Да, конечно. Мы как бы понимали, что в больших городах есть такие огромные площади, ангары, и оно все выглядит довольно-таки профессионально, но оно не выглядит очень уютным. А у нас все-таки город поменьше, и он как бы известен своим каким-то комфортом, уютом, спокойствием. И мы хотим, чтобы наш фестиваль тоже соответствовал городу, чтобы он был приятный. Знаете, это как будто прийти в библиотеку или в какой-то читальный зал, почувствовать эту атмосферу, полистать книжки, может быть, купить, сразу пойти сесть в зону отдыха и полистать книжку, которую ты только что купил. Поэтому мы собираемся сделать интересное оформление с книжками, сделать релакс-зоны, у нас будет уютное освещение, кофе-зона, даже не знаю, что еще. Нам я знаю про те, що у вас оформлено в десь такому трошечки цікавому стилі. Ви ще збирали меблі, так? Да. Якраз такого комфортного моменту для того, аби максимально заповнити оцю філармонію, зробити такою по-домашньому теплою, щоб люди, опиняючись у вас на фестивалі, відчули, що вони не просто на якомусь такому масштабному дійстві, а не наче у себе вдома. І комфортно насолоджуватися. Как будто вдома, або как будто театральна якась у нас декорація, на самом деле, настояща. Продовжуємо, до речі, так, збирати декорації. І зараз чекаємо посилку з Франції, скажімо. Нам будуть, мені вже показували, ми по скайпу спілкуємося, торшери різні, фігурки цікаві. То я думаю, може ми якусь зону зробимо. Подарунки з Франції, скажімо. І так десь на сторінці ми були написали, що збираємо меблі, і мені знайомі стали фотографувати свої меблі раритетні і переправляти. І оце, якщо вам треба буде такий годинник, то він у вас вже, вважайте, є. Розраховуєте. Так, так. І ми б не відказали, якщо б зрителі нам теж, можливо, хтось захоче допомогти. На самом деле, пускай з нами зв'яжеться, нам завжди нужен інтересний, якийсь необычний старий декор. А що вам потрібно конкретно? Бо глядачі собі зафіксували, що їм треба. Що іменно? Ви не пам'ятаєте, що у нас залишилося ще? Полички, мені здається. Нам треба то, на чому сидіти. Да, крісла. І то, що буде украшати. Торшери, можливо, якісь... Любі глядачі, якщо у вас десь там, в сараї чи на балконі завалявся якийсь... Не обов'язково в сараї. А можливо, він гарненький, ви про нього просто забули. Можливо, він гарний, чудовий, але ви про нього забули. Притягніть його, знайдіть у фейсбуці наших організаторів. Це, я нагадаю, Черкаський книжковий фестиваль. І таким чином допоможете, прийдете на фестиваль і скажете, це мій торшер. Не обов'язково в Фейсбуці. Тут у нас є свій сайт, в Інстаграм є також. Вконтакті. В Фейсбуці, Вконтакті, так. Слухайте, я знаю про те, що у вас величезна команда. Як ви її збирали? Як розділяли між собою обов'язки? Богдан, як ми познайомились? Скажи, як ми тебе збирали? Я думаю, це все зовсім случайно, не знаю. Ну, от Людмила мене, мабуть, знайшла на мітапах, коли ми в місті проводили мітапи по дизайну, приглашали людей з Києва. І ти прийшла тоді, на один із мітапів Жені Якшин, мабуть. І тоді мене пригласили займатися зоною лекцій, которой я, наверное, особо и не занимаюсь. По-моему, я уже занимаюсь совсем другим, на самом деле. У нас, да, обязанности вроде бы разделены, но в целом мы все вместе принимаем решения на общие какие-то. Ми ходимо на цікаві різні події, і от, да, я побачила організатор Богдан, і розумію, що з дизайнером, тоді з художником, да, була зустріч, розумію, що нам таких людей не вистачає. Людей іншої цільової аудиторії, іншої групи, які трохи по-іншому мислять. От ми один текст написали, да? Богдан каже, так, цей текст не спрацює, треба по-іншому, забери оці слова. І, ну, це дуже здорово, коли ти працюєш, ну, те, що там чоловічий мозок і жіночий вже по-різному, да? Те, що люди з інших світів, таким чином ми більше аудиторії охоплюємо. Ну, крім того, у нас в команді, ми секрети можемо, да, Галя, відкривати, хто у нас в команді, да? Галя в нашій команді, да? От, у Галі теж дуже багато обов'язків. Також є Чабаненко Юлія Анатоліївна, видавець, вона у нас... Перша лінія перемовин, скажімо так, в неї найбільше досвіду в цих питаннях. І у нас є підтримка величезна студентів, які Віка, Дмитро, Женя, імпрес, інформаційна підтримка, які відповідають, ну ви розумієте, це і реклама, да, величезна, це і сайти, і написання матеріалів.
ми навіть не уявляли, що роботи настільки багато. Нам, знаєте, пишуть, та ну встигнете, та не переживайте. А виявляється, тут кожен день, тиждень пролетів, ми його не помітили, наче суттєвого нічого не зробили, да? Роботи дуже багато, і ми готові команду розширювати. То якщо ви хочете до нас приєднатися, то будь ласка. Кому не сидиться вдома, хто не байдужий до книг, команда вона відкрита і чекає на помічників. Ну, ось така цікава справді подія. А ще мене таке одне запитання з'явилося. Минулого разу пам'ятаю, що говорили, що цей фестиваль може бути, може не бути. Давайте не будемо планувати. Тепер запитання наступне. Чи в наступному році таке буде? Чи можливо в цьому році ще раз буде? От давайте це до 10 квітня. Ми з Богданом вчора обговорювали це питання. Тільки підіймався цей вопрос, да, на самом деле. Все, ми я говорю, що так. Людмила говорить, що кажу, не знаю. Я один проведу і не знаю. Богдан каже, почекай, каже, буквально через місяць після того, як проведете. Да, захочеться слідуючий день. З'явиться цей голод, що може ще. Ви знаєте, я вам бажаю, аби ви обов'язково здійснили задумане, і я впевнена у тому, що фестиваль пройде успішно. А хотіла б зараз, аби ви проанонсували. Якщо ми говоримо про 7 квітня, то фестиваль розпочнеться о котрій, щоб люди знали, наскільки проходити, якщо їм цікава ця подія. До речі, варто зазначити, що вхід безкоштовний. Так, вхід вільний. Це багато виникло обговорень з цього приводу, але ну, ми розуміємо особливості. Вхід абсолютно вільний на всі події. П'ятницю ми починаємо з 12-ї години. Починаємо ми з того, що запрошуємо окремі класи, окремі школи. Ми будемо проводити екскурсії по видавництвах, по стендах. Ми зараз готуємо цю екскурсійну програму, просимо видавців найкращі свої книжки показувати дітям. Це і старшокласники, і молодша школа. Далі ми працюємо над тим, щоб запросити дитячих письменників, зустрічі з дитячими письменниками. І потужно відразу запускається дитяча зона. Далі ми працюємо на студентську аудиторію. Все це також буде в п'ятницю. Ну, десь плануємо до 6-ї години, до 7-ї години ми працюємо в філармонії. В суботу ми починаємо раніше. Субота – це, знаєте, такий потужний ударний день, бо, скажу чесно, всі абсолютно видавництва просяться «ставте нас в суботу». І у нас буде по кілька паралельно подій – 2-3, а то й 4. Ми бачимо, що в філармонії ми вже не влазимо з своїми подіями, ми будемо виходити за межі філармонії, будемо задіювати бібліотеки, книгарні, кав'ярні, і там також будуть проходити зустріч. І неділя, скоріш за все, це буде, знаєте, такий скорочений день, коли будуть роз'їжджатись, але також в неділю в першій половині дня, ну, до 15-ї години, буде дуже багато подій. Всі абсолютно 3 дні будуть насиченими. Тобто вже можна моніторити, що там як, ставити собі хрестики, плюсики, що у вас 7, 8, 9 число зайнятий, ви йдете на книжковий фестиваль. Дякуємо вам за те, що ви завітали до нас на гостину, за те, що організовуєте таке цікаве дійство, головне потрібне, тому що книги – це те, що годує наш мозок, те, що робить нас грамотними, а те, що робить нас, по суті, розумними людьми. Дякуємо вам за це. Дякуємо, що завітали до нас на гостину.